Взаємодія державних органів влади та іноземних інвесторів може мати потужний результат. В цьому переконані в Київській обласній державній адміністрації. Сьогодні губернатор Київщини Василь Володін підписав меморандум з директором компанії «Озалтин» Хакану Аджунсалу про реалізацію проекту щодо будівництва нової автомобільної дороги. Тож, яку інфраструктурну проблему може вирішити іноземне партнерство? Дивіться далі. Дорога, яка з'єднує Житомирську і Одеську траси, завжди була перевантаженою. Автомобілістам двокілометрову ділянку нерідко доводиться долати по 50 хвилин. Тому будівництво дороги дублера для розвантаження було запроєктовано давно. Пристолична територія стрімко зростає в будівництві житла. В зв'язку з цим на дорогах значно збільшується кількість автомобілів різних. І збільшуються дорожні затори. Сьогодні ж було підписано меморандум про співпрацю між Київською облдержадміністрацією та компанією «Озалтин», що фактично означає старт будівництва нової автодороги. Ця дорога буде проходити через три громади. І вона дасть можливість розвантажити кільцеву дорогу в місті Києві і забезпечить розбудову інфраструктури в київській агломерації. Це масштабний проєкт, вартість якого попередньо зараз оцінюється в 3 мільярди. Будівництво нової дороги – успішний приклад ефективної співпраці між обласною владою та іноземними інвесторами. Компанія «Озалтин» готова вкласти у покращення інфраструктури свої кошти, які зможе повернути протягом наступних 5-7 років. Наразі представники Київської обласної державної адміністрації домовились про обмін і передачу турецькій стороні на розгляд проектних пропозицій для їх подальшої реалізації. Так, чесно кажучи, ми заінтересовані в усіх інфраструктурних проєктах України. Тому, перш за все, цей проєкт також є дуже для нас цікавим з усіх точок зору. Обидві сторони переконані, що на цьому співпраця тільки розпочинається, а попереду ще багато цікавих проєктів, які можна втілити спільними зусиллями. Ми сьогодні намітили цілий широкий спектр напрямків, по яким ми будемо спільно працювати. Це, зокрема, і розвиток туризму. Ми проговорили про можливість розбудови інфраструктури туристичної в напрямку Чорнобильської зони, тому що ми знаємо, що зараз потік туристів тільки збільшується. Василь Володін додає, що посилення економічного сектору дає можливість вдосконалювати і соціальні об'єкти Київщини. А якщо одночасно з цим розвивати дорожню інфраструктуру, то рівень життя громадян неодмінно зростатиме. Юлія Ревчинська, Дмитро Боднюк, новини «Правда тут».